Ну, найперше, все ж таки хочу підняти питання про те, що досі дуже багато військовослужбовців, які були на Азовсталі, знаходяться у полоні. І не про всіх ми отримали зворотню інформацію від Червоного Хреста про те, що вони там є, хоча десь за попередніми даними рідні стверджують, що вони в полоні. Тому найперша проблема – це треба не забувати тих, хто в полоні, і постійно піднімати їхні питання. Ті, що повернулися, ми очікуємо від Міністерства ветеранів кращої роботи. Ми вважаємо, що Міністерство ветеранів і досі не може справитися з тими викликами, які перед ними стоять. Тому критично важливо, щоб нарешті в Міністерстві були люди, які можуть ефективно працювати. І тоді навіть ті кошти, які держава в державному бюджеті заклала і на помічника ветерана, і на реабілітаційні програми, вони би змогли якісніше використовуватися, ніж це є зараз.